А зараз я пропоную виконати дії над дробами. Всі правила, за якими виконується додавання та віднімання дробів, ти знайдеш в теоретичних відомостях на екрані. А ми зараз переходимо до розв'язання. І так, аналізуємо знаменники даних дробів. Знаменники рівні, значить, нам треба виконати додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. В цьому випадку знаменник залишаємо без зміни, а з чисельниками виконуємо запропоновані дії. Перший чисельник додаємо другий і віднімаємо третій. Уважно слідкуємо за знаками. Мінус. У чисельнику третього дробу від того, що стоїть мінус перед дробом, треба змінити всі знаки на протилежні. Тож маємо мінус 6, мінус х. Дорівнює. В чисельнику треба виконати спрощення. Для цього треба звести подібні доданки. Подібними є 2х плюс 4х – 6х, мінус 1х – 5х. 1 мінус 6 – це мінус 5. Х мінус y у квадраті. Тож, виконавши дії, ми отримали відповідь 5х мінус 5 розділити на х мінус y у квадраті. Знайдемо суму двох дробів. Зразу звертаємо увагу на знаменники. 3 мінус х, х мінус 3 – нерівні знаменники. Вони відрізняються лише знаками. Отже, вираз х мінус 3, якщо з нього винести мінус задушки, ми будемо мати мінус х плюс 3, що дорівнює мінус 3 – мінус х. А ще кажуть, що вирази 3 мінус х і вираз х мінус 3 є протилежними, тобто вони відрізняються лише знаками. В такому разі х мінус 3 знаменник можемо замінити от таким знаменником, але оцей мінус винести перед дробом. Тож маємо 7х плюс 11. 3 мінус х, мінус, оцей мінус, а знаменник уже буде мати отакий вигляд. 3 мінус х, чисельник, 14 плюс 5х. Знайдемо різницю двох дробів. Для цього знаменник залишимо без зміни, а чисельники віднімемо. Звертаю увагу, мінус перед дробом змінює усі знаки у чисельнику. Мінус 14 мінус 5х. Спростимо чисельник. Для цього зведемо подібні доданки. 7х мінус 5х дорівнює 2х. 11 мінус 14 дорівнює мінус 3. 3 мінус х знаменник. Завдання виконали.